Що стосується 110-го маршруту, я так розумію, да, там от і договори і все інше, і та транспортна пригода, я вам, Роман Анатолійович, даю 3 дні з перевізником розірвати договір. Це однозначно. Тому що дуже багато у нас останнім часом то таких транспортних пригод. За останні 2 місяці у нас вже 3 транспортних пригоди. То дитина випала, то там людина випала. А зараз взагалі ми вже дійшли до того, що, скажімо, смертельний наслідок. Людина померла в результаті того, що випала з маршрутки. Тому такий перевізник не має права обслуговувати той маршрут. Це однозначно. 3 дні договір має бути розірваний. Оголосити конкурс, знайти нормального перевізника, який може і буде обслуговувати нормально той маршрут. Це однозначно. Я можу лише вам одне сказати. Якщо ви не вмієте возити сьогодні пасажирів, да, ну, то сидіть в інший бізнес, возіть дрова, картоплю, я не знаю, що ви можете возити. Там уже простіше. Там ніхто не скажеться. Якщо ви не вмієте возити сьогодні людей. Тому що те, що відбулося, ну, ми сьогодні в новинах проходимо, скажімо, за цей місяць, да, тільки в негативі. Тому що у нас як не перестрілки, то люди випадають з маршруток, да, а тепер випадають уже так, що з літальним ісходом. Я цього не допущу.